Але, сынок, садись, будем читать. Плюс! Ми зараз знаходимося в наметовому таборі на Грушевського. Іде дуже серйозна, ретельна підготовка до його штурму. Шалена кількість, навіть невизначена кількість правоохоронців, серед яких є всі. І Нацгвардія, і корд, і поліція, і полк особливого призначення. Вони всі тут. Всі тут. Людей мало, бо із-за снігу, заносів, напевно, багато хто і хотів би приїхати, але не приїхав. З усіх боків подогнана важка техніка для того, щоб зносити забори. Планів конкретних, яким саме чином буде робитися цей штурм, ми не знаємо, але те, що це буде пов'язано з кровопролиттям, це очевидно. Внутрі табора є жінки, є гості, які сьогодні прийшли на акцію, яка була присвячена підтримці голосування за закон про антикорупційний комітет, про антикорупційний суд. Людей прийшло не так багато, але люди прийшли. Цивільні люди, вони зараз знаходяться тут. Тут же знаходяться тячівські повстанці, як їх називають. Тобто люди, які проводили акцію 27 лютого, коли вони просили Парубія вийти до них. Парубій, як ми знаємо, не вийшов. І ось сьогодні ми бачимо підготовку. Це, вочевидь, внаслідок тих промов чинного президента, Лоліти Мальдівської, яка вчора давала прес-конференцію і сказала, що саме це від оператора оператору. Вітання. Що думаєте, пане Олександре, стосовно? Дуже сподіваюся, що це психологічний тиск. Ну, дай Бог, щоб я був правий. Да, дай Бог, щоб ви були праві, але задля психологічного тиска, як на мене, занадто багато підогнано техніки, сил. Дуже багато спецпризначенців знаходяться і в Маріїнському парку, і у дворах. І взагалі кількість техніки безпрецедентна. Стільки ще не було жодного разу за всі 4 місяці. Вчора Лоліта Мальдівська сказала, що ми є головною загрозою миру і спокою в Україні. Саме ми. Не корупційні схеми, не діамантові прокурори, не офшорні керівники, не олігархи, а саме люди, які прийшли сюди, щоб висловити свою непокору корупційній владі, олігархічній і клептократичній владі. Ми є головною загрозою для цієї країни, говорять вони, але зрозуміло, що вони мають на увазі, що ми є загрозою для них. Ми є головною загрозою для них. Я пишаюсь цим. Я думаю, що як би не пройшли ці 4 місяці, починаючи з 17 жовтня, спочатку ми тут стояли разом з рухом нових сил, зараз, як ви знаєте, вони відкрестились від цього табору, сказали, що вони не мають відношення ані до нас, ані до того, що тут відбувається Саакашвілі в Європі, Дерев'янко в парламенті. І цей табір їм не цікавий, вони пішли звідси. А ми не пішли, бо ми вважаємо, що просто знаходячись тут, в мирний спосіб, тиснучи на владу, а тиск є, бо присутність людей під Верховною Радою, під парламентом, які раз за разом висловлюють свій протест проти занепаду рівня життя в Україні, проти шаленого зростання взагалі вартості життя, не вартості життя людини, бо навпаки, життя людини зараз
майже нічого не коштує в цій країні. Але жити дуже дорого. Масова імміграція з України, ну це вже стало фактом. У людей, які закінчують школу, є два вибори, куди чим займатися. Поїхати або в Польщу, або в Італію. Ну, або ще куди. В Україні нема перспектив для дітей, які закінчують школу, для тих, хто навчається в університетах. Просто нема, за фактом. Бо заробити собі на життя, на житло, на нормальні умови життя неможливо. Не обман. Бо всі ресурси цієї країни, яка в 91-му році була 6-ю економікою в світі, всі ресурси цієї країни захоплені мафіозною структурою, яку сьогодні очолює мальдівська лоліта, яку ще називають Порошенком чи Порошком, чи як завгодно. Супер. Настрій людей ви бачите. Люди відчувають свою правоту. І як би нас не називали, провокаторами чи Міхомайданом, хоча до... Це Єгор Соболєв, один з... А це наш Іван Малько, тячівський повстанець. Людина, яка приїхала з Ужгороду для того, щоб зустрітися з Парубієм і публічно поставити йому декілька питань. Ми з вами знаємо, да, що замість Парубія до людей вийшов Беркут. Вийшов не для того, щоб спілкуватися, для того, щоб бити людей по голові кійками. Як для постмайданівської влади, це трохи дивно, але як для олігархічної влади, це цілком нормально і цілком прогнозуємо. Нічого іншого насправді. Ну, скажіть собі це самі. Ми нічого від них не очікували. У нас були очікування в 2014 році, коли ми обрали Порошенка, який дуже багато обіцяв. Вирішили йому забити про його минуле, повірити людині. Ну, ми мали на це право, бо ми сподівалися, що дійсно закінчиться війна швидко, що людина, яка підняла свій власний бізнес на таку висоту, щось захоче зробити для країни, реалізувати себе як політика. А нічого подібного. Людина працює виключно на себе. Виключно на себе. Вона підключила до свого бізнесу всіх олігархів. Він присосався зараз до бізнесу і Ахметова, і Фірташа, і Медведчука. Ми були в Новоград-Волинському і намагались перекривати незаконну торгівлю з труби Медведчуковська, яка є там, яка там проходить, з якої там розливаються без жодного контролю з боку митниці диспаливо. І хоча ми насправді не дійшли до блокади цих нафтових схем, але на той момент, коли ми стояли там, торгівля була припинена, машини туди не приїжджали. Вони боялись. Чого боялись? Боялись того, що вони засвітяться, бо ніхто не хоче бути причетним до цих схем, бо ніхто насправді не хоче, щоб його, про нього говорили, що він торгує разом з Порошенком, з Медведчуком. Звичайно, людям треба виживати, вони шукають різні шляхи, але є, напевно, певна межа. Є певна межа, за яку переходити не можна. Бо є уява про честь і про гідність. Революція ж у нас була гідності. Я впевнений, що ті люди, які знаходяться тут, як би їх не називали парахоботи, як би їх не називали всі, хто живе солодко і радісно при цій владі, їх дуже мало. Але, а оце наш Іван Малько, будь ласка, кажи, друже. Хочу звернутися до людей, які спостерігають за стрімом у мого побратима Миколи Кашницького. Ми мирні громадяни України, ви про нас вже бачили, ми стоїмо тут, ми сьогодні ранком зробили заяву, звернулися до Парубія, щоб він вийшов до нас і просто з нами поспілкувався на вулиці. Так само, як коли він спілкувався з нами у 13-14 році, коли ми поруч з ним,
і з тими хлопцями, які вже сьогодні загинули, яких ви знаєте як Героїв Небесної Сотні, намагалися скинути режим Януковича. Ми не злочинці, ми не радикали, ми не проплачені, ми просто тут стоїмо. Ми звернулися були до ветеранів добровольчих батальйонів різних Збройних сил України, які стоять тут вже п'ятий місяць, щоб у випадку, якщо спецпризначенці будуть намагатися якимось чином бити нас, порушуючи свої повноваження, щоб вони стали на наш захист, допомогли нам відстоювати своє право на мирну акцію. Ви бачили, як це відбувалося. Я хочу подякувати всім військовим, які тут є, ветеранам. І сьогодні, дивіться, ми чекаємо на Парубія, ми дуже мирно це все звернулися, але знову замість Парубія нам хочуть, нас оточили і хоче, ну, очікується штурм. Виходжу поки що. Можна звертати увагу на одну дуже важливу річ. Давайте. У нас у таборі можуть бути люди, які можуть внезапно почати кидати щось без поводу нас, гвардійців, і тим самим легалізують насильство. Потом ни одного из этих людей не затримают, зато они получат картинку, что мы первые напали. Смотрите, будь ласка, они могут быть среди нас. Мы защищаемся. На насилие незаконное. И каждый имеет право защищаться. Но тот, кто начинает первым, кто еще накидать. Я не буду говорить слово, которое всех уже заебало, провокатор. Но простите, если есть масса людей, которые зафиксированы полицией, к сожалению, при разных штурмах, и не предъявлена ни одна доза, а потом обливали говном всех после этого. У меня есть вопрос, что же это такие за неуязвимые люди? Поэтому, пожалуйста, следите за тем, чтобы никто внезапно не начал коктейли туда кидать и прочее, прочее. Потому что покажут картинку, потом Порошенко придет в больницу, блядь, повесит, блядь, обгоревшему какому-нибудь человеку награду, блядь, которого сам и подпалил. А кровь будет легализована. Давайте будем уважны. Дякую. Да, Іван, продовжуй, будь ласка. Добре, дуже, я, в принципі, хотів те саме сказати, що говорить цей. Вони намагаються якимось чином нас показати вам, українцям, через свої олігархічні канали, що тут зібралися бандити, злочинці. Я вас запевняю, тут є ветерани війни, які закликали майданівців, волонтерів і... І нас, простих громадян, активних, прийти сюди і підтримати їх 5 місяців тому назад. Те саме ми тут робимо. Нас сьогодні замість того, щоб вийти до нас, поспілкуватися з нами, не там, в кулуарах, як він нас вчора запрошував 3 чоловік туди, бо він нібито зранку не чув. Нашу вимогу він зробив заяву, що він готовий з нами зустрітися там, без камер. І знову ж таки розказувати через свої канали, що ми... Не чуємо, ми прийшли з ним не розмовляти, а ми прийшли сюди робити якісь там розхитування, які можуть призвести до негативних наслідків. Ні, ми заявили, ми сьогодні зранку, на протязі цілого дня, чекаємо його перед Верховною Радою з нашого боку, щоб він просто вийшов до нас, поспілкувався з нами, ми хочемо його запитати, чому він зрадив нас, побратимів своїх, з якими він разом в 13-му році стояв по нашу сторону барикади. І хотіли йому просто запропонувати внести вимогу нашу донести, внести в Верховну Раду законопроект, закон на поставити на голосування про недовіру президенту. Він може це зробити, не треба нам розказувати, що це порушує якусь процедуру. Нам, ми розуміємо, що вона не має якихось юридичних наслідків, але нам дуже важливо тепер подивитися, що депутати, які йдучи на вибори, говорили нам, що вони беруть на себе відповідальність. Сьогодні прийшов той час, щоб вони показали, як вони відповідають за ту ситуацію, яка тепер є в країні. Це голосування багато що би нам дало. Це наша така позиція, мирна позиція. Ми не політики, ми там не хочемо гратися з ними в якісь там процедури, в регламенти, то все. Ми маємо на це право. Ну, він не хоче поки що до нас виходити. Ми чекаємо до 6-ї, до 7-ї години. Ми їх запевнили вчора, сьогодні зранку. Іван. І сьогодні не плануємо, закінчую, палити шини, ніяких радикальних дій. Але натомість, що ми бачимо? Нас оточили сьогодні сотні автобусів правоохоронців різних. Там, і Національна гвардія вони привели, і спецпризначенці, і ну, всіх, кого в них є. Вони, ну, є ймовірність того, що вони намагаються сьогодні нас зачистити, забрати, зробити нас. Звертаюся до вас, не вірте, розповсюджуйте відео. Ми прийшли у мирним шляхом захистити своє право на протест. Іван, до тебе звертаються люди, пишуть, щоб ти покликав людей. Ти
закликаєш людей приходити сюди? Дивіться, чи... я вам кажу, приходити сюди ми вже закликали. Сьогодні я вас сюди не запрошую. Сьогодні вони хочуть зробити з нас терористів. Я не хочу, щоб хтось із вас, із київлян, сьогодні потерпів від цього всього свавілля. Ми сьогодні стоїмо тут. Якщо вас сьогодні зачистять, заберуть, будуть вам розказувати, що ми терористи, ну добре, повірите ви в це, повірите, що ветерани, які захистили в 2014-2015 році, які сьогодні стали на наш захід, і ми прийшли сюди з мирними намірами. Якщо ви повірите, після того, як нас сьогодні заберуть, будуть розказувати в каналах, що ми знову ж таки там бандити, не знаю, там китайські шпіони, ну це вже ваша справа. Якщо ні, розповсюджуйте це відео. Сьогодні ми вас сюди не закликаємо, бо ми знаємо, чоловіки на роботах, жінки. Ну і вже пізно, чесно кажучи, приходити. Сюди вже вхід заблокований, сюди вже нікого не пускають. Що вони будуть робити? Ми нічого не боїмося, ми з вами, ми у вас віримо, слава Україні. Героям слава. Дякую, друже. Да, як в 37-му році, звичайно, нас об'являть шпіонами Аргентини, Китаю, Малайзії, будь-якої країни, Росії, звичайно, в першу чергу. І яка мета? Мета одна – залишиться біля корита цим мерзотникам, які думають про свій карман, про свої статки. Всі їх імена ми знаємо. За ці 4 роки, що Порошенко знаходиться у владі, ми, здається, про нього знаємо набагато більше, ніж знали про Януковича в 13-му. Ми знаємо, де він ховає гроші, ми знаємо весь його бізнес, ми знаємо, як він краде на оборонних замовленнях, як він краде гроші з той самої нафтової труби, яка є бізнесом Медведчука і російського нафта і Газпрому. Все знаємо про нього. І знаючи це і бачачи, яким чином ця людина наживається на нас. А як ще назвати? Ви оцініть свій рівень життя. Оцініть свої статки і свої можливості в цій країні. Їх немає практично. Це не випадково. Це виключно тому, що всі ресурси, всі можливості країни для зростання були поховані і сховані в одному і тому самому кориті, біля якого сидять Порошенко, члени БПП, так званої блядської партії Порошенка. Я вибачаю, звичайно, за таке враження слово, але воно майже літературне. І робіть висновки самі. Звичайно, ви можете про нас говорити, що ми радикали, що ми замість того, щоб працювати, прийшли сюди, щоб тут відпочивати, замість того, щоб займатися чимось корисним. Але ми вважаємо, що саме наша справа відкриває шлях Україні для нормального життя. Бо якщо не тиснути на владу, якщо не показувати владі наше ставлення до нашого життя сьогоднішнього, ми перемоги не отримаємо. Дивіться сюди, це зараз дуже, дуже цікава людина, ви побачите. Це американський громадянин. Він родом з Західної України, приїхав до нас зі штату Огайо. Він стати капеланом, а мене не хотіли прийняти, бо кажуть, у тебе українського громадянства нема. У мене тут обидва діти і баби поховані. Я тут родився, виріс, служив в радянській армії. Так. Куди ви скинете? На яку групу? Я хочу подивитися інформацію. Слухайте, ви можете зайти на мою сторінку Микита Кашнецький в Фейсбуці. І там іде трансляція. Будь ласка. Бо я не запам'ятаю, я зараз знайду. Зараз, я тут. Українського народу. Але я все рівно служу. Я є тут, я є з народом. Я їм за свої гроші. Це прапор штату Огайо. Я говорю правду. Я не дружа. Ми з одного року народження. Верховну Раду охороняють нацгвардійці. Жодного разу за всі 4 місяці в нас не було жодних сутичок з нацгвардійцями. Просто жодного разу. Ми завжди з ними знаходили спільну мову. Ми в жовтні-листопаді перешкоджали різним провокаціям,
І до мене особисто, я пам'ятаю, підходив командир підрозділу у нас гвардійців. І рада 3-4 тиснув мені руку, коли ми наприкінці жовтня розняли людей, які там спровокували бійку. Ну це було в інтернеті. Потім, десь з місяця за два, він мене побачив, знов підійшов. Він був по формі, знов потиснув руку, сказав: «Я дякую вам за допомогу». Тобто ми з цими людьми знаходимо спільну мову, і непогано. Коли кажуть, що ми побили нацгвардійців, вчора це казав брехливий, якби, ну, людей багато дивляться, брехливий чинний президент, скажімо так. Да, Микита Кашницький, ви знаєте. Тільки тут букви «Е» нема. Кашницький. Ми. Да. Ага. Ну ось, то жодного разу нацгвардійці проти нас не працювали. І із-за їх спін виходили ці спецпризначенці, полк особливого призначення, той самий полк, який затримував наших хлопців під судом, де судили Труханова, той полк, який бив хлопців і який пишався тим, це пряма цитата, ви думаєте, ми Корт, казали вони, ні, ми Беркут. Це ті, хто побив хлопців, а потім з'ясували, що побили свідків, яких запросили до райвідділку міліції, поліції, вибачаюсь. Слава Україні! Героям слава! Олєна, я вчора поскидав всі відео. Супер! Супер, друже! Я на тобі. Настрій у людей адекватної ситуації. Більше половини тих, хто знаходиться тут, це, повірте на слово, це люди, які мають УБД. І люди, які мають УБД не за те, що вони знаходились в другій чи третій лінії, це люди, які були в Іловайську, люди, які були в Дебальцево, в Широкіно, в Попасні, в Зайцево і в багатьох інших населених пунктах, де зараз іде війна нашого народу, визвольна війна з окупантом, з російською армією. Але і тут, під Верховною Радою, ми продовжуємо ту саму справу. Ми не розхитуємо лодку, як кажуть про нас іноді. Навпаки, ми намагаємось цю лодку врятувати. Бо ця лодка має дуже багато дир. І ці дири прогризли криси, які сидять ось тут, в цій Верховній Раді. Цей БПП, цей олігархат, який, користуючись тим, що люди 3 роки воювали, не піднімаючи голови, волонтерили, і реально втомились від цього. Вони грабували і продовжують грабувати. На блокаді, ви знаєте, була розкрита схема «Роттердам плюс». Це така суто дуже проста, елементарна схема наперсничків. Як це слово? Тобто людей, які грали в наперстки, пам'ятаєте? Хто більш дорослого віку, він пам'ятає, була така гра, «Угадай, де шарик» називалась, якою користувалися шахраї. То Гройсман і Порошенко грають цю гру. Нам сказали, оголосили, що ми маємо платити підвищену комуналку, тому що вугілля закуповується за ціною Роттердамської біржі, плюс доставка до України. В минулому році, в ці самі дні, рік тому, з'ясували, що нічого подібного нема. Все вугілля закупається Ахметовим на своїх шахтах і продається своїм ТЕЦ, а потім продається Україні по втричі завищеній ціні. І Україна купує по такій ціні, за таку ціну, і потім обирає людей на комуналку, ну і багатьом, звичайно, виплачує субсидії, роблячи їх такими нищебродами, які залежні від влади усьому. А насправді просто вимиває гроші з бюджету, передає їх Ахметову. Ну, Ахметов без сумнівів. Потім частину цих грошей, я думаю, чималу частину, заносить на Банкову особисто до мальдівської Лоліти, щоб вона могла спокійно... Вітаємо, друже! Щоб вона могла спокійно час від часу витрачати $500 000, щоб інкогніто під іншим ім'ям, не проходячи контролю, взяти і злітати з своєю родиною на тиждень на острів, щоб забути той кошмар і той жах, який відбувається в Україні, де людям реально не вистачає зарплати однієї людини, щоб оплатити ту саму комуналку. Я пам'ятаю блокаду
це реально було таке піднесення, бо ми бачили, що ми можемо зупинити ворога. Бо ворог був всередині. Ворог був всередині. До слова, що хочу сказати тим, хто пише про Семена Семенченка, там різні речі такі унічижительні. Я знаю цю людину, я знаю Семена майже рік. І познайомився з ним на блокаді, я з ним не воював. Але за цей рік, скажу відверто, я поганого слова про цю людину не скажу. Він відповідальний, він патріотичний, він класний керівник і класний організатор. І мене часто питали, коли я приїжджав з блокади додому, там я в той момент давав декілька інтерв'ю різним телеканалам, і мене питали, а що ви скажете, там же Семенченко, там про нього таке різне говорять. Я тоді відповідав так, давайте не будемо дивитися на те, що говорять про людину. Давайте будемо дивитися на те, що людина робить. Те, що робив Семен, те, що робив Єгор Соболєв, те, що робив Тарас Пастух, те, що робив Паша Костенко, інші депутати, які підтримували блокаду, який сьогодні є тут з нами, ну і Володя Поросюк, звичайно, було потрібно, було патріотично. І як би не скуліла вся свора, мафіозна свора, про те, що нема альтернативи торгівлі з окупованими територіями. Як це нема? Що Україна одразу залишиться без світла, без тепла, все пропало. Вони мали на увазі, що все пропало для них. І дійсно, блокада, ви пам'ятаєте, чим закінчилася, що Ахметов втратив значну частину своїх підприємств там, в ДНР, ЛНР. І ну, їх відібрали, бо ЛНРовці там, Захарченко з Плотницьким, наскільки я розумію, просто не могли повірити в те, що ця акція не є замовленням Порошенка і там інших, що це не спланована акція, що це акція громади. І вони поругались між собою, забрали підприємство Ахметова, а потім Порошенка і РНБО, яке він очолював, якщо я не помиляюсь, були вимушені приєднатися до блокади. І нічого, Україна не в занепад не занурилась, навпаки, ми з'ясували, що ми дуже багато можемо зекономити грошей, якщо переведемо ТЕЦ на газове вугілля, яке є на нашій території. Коли ми стояли редутом біля Золотого, ми спілкувалися з шахтарями, ми спілкувалися з директорами шахт. І вони нам казали, слухайте, ми не можемо зрозуміти, навіщо б купувати антрацит там, у Ахметова, по такої ну, шаленій ціні. Бо ми можемо продати в 4 рази дешевше. Ось у нас там, мова йде про конкретну шахту, у нас лежить на складах 80 тисяч тонн вугілля. Забирайте, будь ласка. А ТЕЦ дуже легко переводиться на це газове вугілля. Там це, ну, стоїмость цього переводу, вона мізерна. Перевели і стали енергетично незалежними від ЛНР і ДНР. Чи це погано? Ні, я думаю, що це дуже корисно. Чи ми втратили гроші? Ні, ми їх зекономили. Але Гройсман і інші покидьки Порошенка, Луценка, я не знаю, всі вони, хто поють, йдуть в одну дуду і досі згадують, що ми втратили якісь гроші від того, що перестали торгувати з Плотницьким, Захарченком, з Медведчуком, з Ахметовим і з Путіним, який це все кришує. Да, блокада продовжується. Це фактично та сама блокада, просто вона перемістилась до Києва. Я впевнений, що як би сьогодні не склалося, що б сьогодні не сталося, а може статися будь-що. Бо після вчорашнього виступу чинного президента були зроблені висновки. Я думаю, що дуже величезний тиск чиниться на працівників поліції, керівників поліції, щоб вони не просто зачистили, а знаєте, зачистили так, щоб решті було неповадно виступати проти влади і проти олігархів. Вони хочуть, щоб ми їх боялись. Вони хочуть, щоб ми плюнули і поїхали з цієї країни. А ми не хочемо. Я не хочу особисто. В мене син закінчує школу в цьому році. Я хочу, щоб він
закінчивши інститут, жив і працював в країні, яка дає йому можливості реалізувати свій потенціал. У нас дуже талановиті люди, у нас шалено талановиті діти, але ця влада вбиває їх майбутнє. Я думаю, ви і самі це знаєте, але я просто проводжу паралель з Росією. В Росії... В Росії все починалось так само, коли Путін прийшов до влади і починали закручувати гайки. Вони закручували їх під таким гаслом, що вам не подобається ситуація в Росії, ну так їдьте звідси, кордони ж відкриті, що ви тут чекаєте. І багато хто поїхав. І поїхали найкращі з росіян, ті, хто просто не хотів миритися, а боротися не мав сил. Хто не поїхав, з тим ви знаєте, що трапилось. Борис Німцов, інші. І зараз Росія – це зачищене поле. Це такий заасфальтований плац, де нічого не росте, де одна шизофренічна людина на прізвище Хуйло може робити все, що завгодно. Вона може атакувати на Донбасі українців, вона може бомбити сирійців, знищуючи цілі міста, вбиваючи людей мирних, дітей, жінок. І нічого йому за це не буде. І російський так званий народ, ті, кого ми заслужено називаємо москалями, москалі цьому радуються, аплодують, ура, ура, кажуть вони, ми випробовуємо свою зброю в Сирії, яке щастя. Їм байдуже на всіх. Їм байдуже на всіх. Залишились тільки таке. Так ось Порошенко, на мою думку, на глибоке моє переконання, це не Янукович другий. Це новий Путін. Це такий український міні-Путін, міні-хуйлік. Я вибачаюсь, ну це літературне майже слово, який хоче продовжити той шлях. Він йде тим шляхом. Він зачистив ЗМІ, підкорив їх собі. Він зачистив суди, суди використовують, користуються телефонним правом так званим і роблять все, що від них вимагає адміністрація президента. Він підкорив собі всі силові структури. У нас друга в світі, якщо я не помиляюсь, ну, здається, це правильна інформація, чисельність правоохоронців на 1000 громадян. На першому місці Росія, ми на другому місці. Ми її швидко здоганяємо. Робимо поліцейську державу. Що таке поліцейська держава? Це держава, де громадянин, де людина не свободна і не може робити те, що їй дозволено законом. Це держава, в якій за те, що ви щось почали говорити, до вас можуть прийти, заарештувати, придумати вам будь-яку статтю, де за перепост в інтернеті, так само, як в Росії сажають за перепости ВКонтакті на 3-5 років. Поліцейська держава – це держава, де влада, точніше, посадовці – отримують надприбутки, вибудовують вертикаль влади корупційну, а люди, занурені в нищету, стають нищебродами. Наша країна дуже швидко йде цим шляхом. Дуже швидко, максимально швидко. Внутрі Ради проїздить засідання, можливо, вже голосування в першому читанні за антикорупційний закон. Ну, тобто за закон про антикорупційний суд. Якщо глушать ефір, то це нормально, нічого дивного в цьому нема. Навіть дивно, що ми хоч трохи можемо щось вам говорити. І щось ви чуєте. Це круто. В Раді йде голосування за закон про антикорупційний суд. Цей закон, м'яко кажучи, недосконалий. Це закон, написаний президентом під себе, але ми вчора говорили з нашими представниками в Верховній Раді, з Єгором Соболєвим, Семеном, з Пашей Костенко. І, на їх думку, є невеличкий, але шанс
що проголосований за основу в першому читанні закон, потім буде доопрацьований, тобто туди будуть внесені ті зміни, які потрібні українському народу, тобто щоб закон став досконалим. Я не особо в це вірю, але все одно, навіть за основу проголосований закон, це рух в правильному напрямку. Хоча, якщо це буде закон, який написаний президентом України під себе, то нічого доброго в цьому не буде, звичайно. Якщо президент захоче сам призначати антикорупційних, вітаємо, вітаємо. Як ваш настрій? Бодрий настрій, ти що? А звідки ви приїхали? Ну, Закарпаття. А, ви з Закарпаття, вітаємо вас. Ради вас бачити. Тримайтесь. Дякуємо. Всіх благ. Друже, скажіть два слова, якщо не проти. Це пане Анатолію. Не проти, звичайно. Я хочу сказати, що хлопці, стяті вам луці, вони прийшли кінгри, це просто як і весь народ. Дістала ця влада. І ці брехня, і ці грабування народу, яке я, ну це просто вийшло за всі межі. Хлопцям просто це вже допекло так, що вони не могли сидіти на цьому. Люди, і вас колись допече, але чим раніше, тим краще, бо ми можемо втратити державу. Ви ж розумієте, що Путіну потрібна слабка Україна і народ рабський, який не може проти нього нічого потім вистояти. Так що підтримуйте, об'єднуйтесь, виступайте проти влади, в кожне своєму місці, приїжджайте сюди, тут люди стоять. Що за люди тут ветерани, стоять, пане Анатолію? Кого ви тут бачили? Я бачив ветеранів АТО, донбасівців, айдарівців. Це ті хлопці, які пройшли поранені, багато поранених було, багато нагородних медалей. Вони пройшли там війну і тепер знову на війну прийшли, тільки вже з внутрішнім ворогом. Їх знову тут і б'ють, і сажають по тюрмах. Вони ж не за себе і не за медалі вже тут. Ви ж розумієте прекрасно, вони прийшли за нас, за нашу батьківщину, за наших дітей, щоб вони не їхали звідси, щоб наші могили наших предків були тут, і щоб ми могли прийти помолитися над нашими могилами предків. А не щоб вони виїхали і через покоління вже вони не повернуться сюди. Ви ж розумієте, чим бідніша держава. Слухайте, тут нам пишуть, що нікому в світі не потрібна багата Україна. А як ви думаєте, Анатолій, ми з вами, от ми своїми силами можемо побудувати країну? Я не просто думаю, я впевнений, що ми своїми силами можемо побудувати. Тобто, якщо не сидіти, скажімо, на дивані, а починати якось спілкуватися з людьми, ти починаєш, маєш коло таких людей, яких ти ніколи в житті не зустрічав, розумних, сміливих. З такими людьми не просто Україну, з такими людьми можна, не знаю, світ перевернути. Звідки ви, Анатолій? На даний момент я живу в Києві, сам родом я з Хмельниччини. Дякуємо вам. Дякую. Хлопці, дівчатки, можна у вас два слова спитати? Да. Хто ви? Що ви? Навіщо сюди прийшли? Волонтери отряду бойового реагування Національного комітету Общества Красного Креста України. Червоний Хрест з нами, супер. Да. Ви були тут, коли були події, що треба було надавати допомогу? Чи ви перший раз? Ми постійно вот, на таких ситуаціях, де потрібно оказувати першу допомогу. Я зрозумів. Як настрій? Хороший. А можете сказати, що ви самі думаєте про те, що тут відбувається? Ми не можемо сказати. Ми так просто теж повністю нейтральні. Дякую вам. Дякую, бо ви, не знаю, не ви особисто, але інші хлопці з Червоного Хреста мені надавали допомогу два дні тому. То дякую. Тримайтесь і дуже розраховуємо, ну, в крайньому випадку, на вашу допомогу. Я в 2009-му, 8 травня, покинув. Поки затишня, як кажуть, перед бурею. Чесно кажучи, це було останнє, напевно, крайнє, про що я думав 4 роки тому, та, блін, і рік тому, що це все буде повторюватися, що це все знов вийде на такий рівень напруги. Друже, скажете щось? Представте, щоб вас люди впізнали. Іван Слободяник, рух нових сил. Ми завжди будемо там, де загрожує людям, які виходять за свої конституційні права, якась загроза. І ми з хлопцями починали тут разом, і найдовше тут стояли.
працювали, взаємодіяли, будемо далі взаємодіяти. Ми сьогодні, нагадаю, що Рух нових сил мінімізував свою присутність в таборі. Ми більше зараз поставили акцент на роботу в регіонах, на вибудову структур, щоб можна було мобілізовувати людей завчасно. Але, безумовно, ми будемо завжди реагувати, як буде тут загроза штурму, тому що ми абсолютно повністю солідарні з тими вимогами, тому що це наші також вимоги. Безумовно, у нас іноді бувають різні небачення по методам і часовим критеріям боротьби. Але ми абсолютно повністю підтримуємо ті народні сплески, власне, спротиву, які проявив Іван Малько і Тячівські повстанці. Сьогодні, до речі, наші активісти в Житомирі зайшли в міську раду і вивісили там банер, вимагали прийняття рішення про відставку президента. Зараз в інших містах це буде відбуватися і відбувається. І це не є якась координована дія, треба, щоб просто всі розуміли. Це є просто прояв народного гніву і бунту. І, безумовно, ми поділяємо емоційність Івана і його брата, тому що їм накипіло. Це видно по всім відео, що вони абсолютно щирі емоційні хлопці. Але я думаю, що ми зараз, і принаймні ми як політична сила, ми вважаємо, і наша позиція дуже проста, тому що я хотів прокоментувати кілька речей, що останній тиждень була така дискусія, що хтось не підтримує там і так далі. Дивіться, ми абсолютно поділяємо всі ці форми і методи, і вимоги. Але ми вважаємо, що ми повинні бути дуже зорганізовані. Ми проти стихійного, непродуманого бунту. Іван Малько, наприклад, вчора сказав цікаву річ, що якби стояло тут 50 тисяч чоловік, то не було б тут розгонів і так далі. Абсолютно з Іваном погоджуюсь, але для цього треба завчасно це готувати. Тому що мобілізація 50 тисяч людей вимагає мобілізації всієї нашої структури, всіх наших партнерів, часу, планування людей, доїзду. Тому що це у людей теж є якесь своє життя. Тому це, ми вважаємо, що присутність 50 тисяч людей – це все одно, що артилерія для штурмових загонів. А якщо не буде артилерії, то це все одно, що кидати хлопців просто під танки з рушницями, трохлінійками і втрачати найкраще. Тому ми вважаємо, що це має бути осмислено, зорганізовано, і тоді це матиме сенс. Тому що ми зараз повинні дуже бути чутливі до емоційного стану речей, тому що вони зараз настільки всі розлючені, тільки скалку кинь, вони будуть тут розривати все. Але ми будемо втрачати найкращих і будуть або залякувати, або саджати. До речі, вчора наш адвокат разом з Юрієм Дерев'янком приїхали, незалежно від того, хто з якого руху визволення чи з інших партій, тому що ми маємо підтримати всіх людей, якщо хтось постраждає. Поїхали, вчора забрали з відділку Печерського. Друже, дякую. Дякую. Тому я також зараз тут, і наших прихильників також закликаю приїхати. Поки що начебто спокійна ситуація. Але ну поки все, да, все, поки техніку підігнали, але вона поки стоїть. Хлопці, як настрій? Нормально, чудово. Не сам. Розкажіть, який ваш настрій, будь ласка. У мене, о, бойовой. Я їх пору, як собак. Ну, це не був призив до розправи над поліціянтами. Це був такий... Це емоційний стан людей. Оце намет громадської приймальні руху визволення. Вона тут стоїть вже 3 з гаком місяців. Дуже багато людей приходило сюди. Дуже багато людей з самими різними проблемами, проханнями, питаннями. Дуже багато людей залишали свої координати. Зараз їх нема тут, але я не думаю, що в цьому є їх провина. Я думаю, що, можливо, це наше недоопрацювання. Можливо, ми не змогли показати людям, що їх присутність тут є вирішальною насправді. Бо ця влада боїться тільки людей. Ця влада боїться тільки людей. Бо в Конституції не дарма записано, що єдиним носієм влади в країні є народ. Народ, громадяни, за Арістотелем, це люди, які мають відповідальність. І ці люди за визначенням, знов таки, людини, яка ввела в обіход термін політика, Арістотель казав, що кожен громадянин за визначенням має займатися політикою. Бо
це відповідальність кожного громадянина за своє майбутнє, за майбутнє його дітей. Я бачу, що тут саме ті люди, які готові займатися цією політикою, реальною політикою, бути тим народом, яким є реальним носієм влади в країні. Як би ми не виглядали, можливо, ми комусь вам, комусь з вас ми здаємось неохайними, чи одягнутими не по останній моді. Що ви скажете? Доброго вам дня ще раз. Доброго. Я хочу сказати, що там, де поліція, там завжди провокації. Тобто не одного разу не було такого, щоб, от дивіться, два місяці чи три вже стоїть Донбас тут, і ні разу не було провокації. Тільки з'являється поліція, Беркут, людей б'ють, і деякі підрозділи навіть б'ють жорстоко. Є такі, які не дуже, скажімо, штовхаються, а є конкретні, які б'ють палицями. І я вже навіть знаю в лице керівника цього підрозділу. Що нам робити, щоб це припинити, на вашу думку? Мені здається, що поки не буде підтримки народу, власть буде робити все, що їй подобається, буде воровати, красти, все, що завгодно, знущатися. А народ, ви знаєте, я хочу сказати отаку річ. Мене одного разу здивувало, коли людина запитала, ось у вас був Голодомор, а були лі люди, які, ну, повстання якісь? І я подумала, що в селах був Голодомор, а Київ відзнав, що в селах Голодомор. І ніхто не повстав, підтримку не... Люди намагались не... кожен виживати окремо, так? Окремо, так. Да. Поки ми не об'єднаємось, діла не буде. Причому об'єднатися, всі думають за гроші, коли люди платять гроші, тоді хочуть отримати дивіденди. Тому зараз така революція, яка буде без грошей, якщо ми хочемо чогось добитись. Ну, так. Дякуємо вам. Як ваш настрій? Нормально. Звідки ви, скажіть, будь ласка? Київ, Оболонь. Дякуємо. Поліціянти, стоїть машина. Ця вантажівка, вона сюди підогнана для того, щоб знести забор, паркан. Бачите, в неї ззаді вже є, я так розумію, що ця система, вона для того, щоб зачепити забор і знести його, коли буде дана команда на штурм. Ну, тримаємо. Це поліціянти. Хто саме, я звичайно не знаю. Але... Так, в мене сідає телефон. Зараз спробую розшукати. Розшукати банку. Хлопці, а в кого є автономна зарядка? Банка в когось є? У нас нема? Да, а ну я пойду подивлюсь. Ти на інтернету кидаєш? Да, звичайно, це... А ну давай, пробуй. Так, якщо вирубиться, то це просто тому, що телефон дуже швидко сідає, батарея на морозі. Мороз доволі такий серйозний. Ну, мінус 13-15, я так розумію. Ну, ви бачите, яка ситуація. Ви бачите, що ті, хто називає себе владою, хоча владою є ми насправді, хочуть залишатися біля корита. І знаєте, що цікаво? За всі 4 місяці, що ми тут стоїмо з половиною, жоден посадовець, жоден представник президента чи
Луценка, чи там Парубія, чи Гройсмана, жодна посадова особа не вийшла до людей просто з питанням: а чому ви сюди прийшли? Слухай, у нас там банки нема. Цей зарядний. Да, зарядного. Подивись, будь ласка, бо в мене телефон сідає. До посольств ми звертаємось, але і вони звертаються. Влада веде себе дипломатично, намагається. Нема? Нема. Вони налагодили співпрацю з посольствами і намагаються переконати закордонне представництво, що ми є загрозою для них і для спокою. А багатьом європейським країнам вигідно, щоб у нас була така, ну як в Росії, їм байдуже, як будуть жити люди в Україні. Їм головне, щоб тут була стабільність, так звана. Стабільність. Хлопці, банки нема ні у кого, бо телефон сідає. Зрозуміло. Банка, пауербанк. Знаєш, у кого є? У Святого. А ти можеш його покликати? А де він? Палатка, я сам не знаю, де він. Я зрозумів. Ну, якщо що, прийдеться трохи перервати. Кажи. Нема, я питав. Якщо, ну, розпочнемо одразу, як тільки зможемо підзарядити. Бо техніка є техніка, а мороз є мороз. Зараз я спитаю. Друже, нема можливості трохи мені дати банку, бо в мене зовсім вирубається телефон, вже 10% залишається. Можемо трошки поділитися, але не надовго. Але не надовго, а в мене, напевно, є... А, в мене зарядка не тут. У тебе який телефон? У мене Samsung. Ну, у мене не підійде, так. Я понял. Ну, я зараз, може, провод візьму і до тебе підключусь. Ага. Ну, зрозуміло. Добро. Ну що, стрими робити потрібно, бо інформації нуль. У вас нема пауербанку, банку, щоб підзарядити телефон? У мене є. Давай. Да, неси бігом. Зателефонуємо, може, там, знаєш, з гарантією. Бо ми маємо цей репортаж продовжувати, бо зрозуміло, що поліціянти чекають команди для наступу. Просто так, техніку важку. Під важкою технікою я маю на увазі вантажівки. Тут бетерів, звичайно, немає, але вантажівки є з усіх боків. Тут більше сотні автобусів з поліціянтами, різними поліціянтами, полк особливого призначення, тобто Беркут колишній, і решта скрізь. То хотілося б до кінця розказати, принаймні хотілося б показати, з чого може початися наступ, з чого може початися штурм, щоб ви бачили це на власні очі. Щоб потім не розказували, що ми спровокували, що ми першими напали, що ми побили, а як написав Мустафа Найєм, хай йому грець, що ми побили звичайний конвой біля Верховної Ради. Де він це побачив? В нього ж є можливість передивитися, ну, відео безліч. Видно, що ніхто не нападав на поліціянтів. Чого на них нападати? Але кожен інтерпретує так, як хоче. Наше завдання – просто показувати те, що відбувається, щоб люди робили висновки самі. Ми ж всі маємо свою голову на плечах. Маємо підняті колосальні сили правоохоронної системи. Друже, вибач. Зараз спробуємо розшукати, чим підпитати. Хлопці, є пауербанк у когось? Є. Де наш пауербанк? Давай миттєво, в мене 5%. Ми тобі бачимо, що ти пиваєш. Ой, так, що ти вона теж тяжова, я не пойму, яка вона така. А що ви, брикетах накидали, так? От хлопці, хлопці зараз сидять в наметі, це звичайний намет. От в таких наметах ці хлопці живуть. Що я можу про це сказати? З одного боку, це, звичайно, неприродно і нічого позитивного в цьому нема. Жити в центрі Києва, в такому наметі, це, звичайно, такий військовий намет, темно.
А можете відкрити трохи цей полог намету? Я хочу. Ми на гроші Курченка тут живемо. То Курченка, я так думаю, міг би підкинути нам якісь більш такі комфортні умови. Ось такий звичайний намет. Кажи. На жаль, інших умов нема. Можна я вийду? Дайте я вийду. Можна я вийду. Дякую. Я знайшов пауербанк, і це хорошо. Значить, продовжуємо. Хай буду у тебе.